Учора на парковці супермаркету на Люздорській дорозі зловмисники проникли до автомобіля та вкрали сумку. Поліція затримала трьох підозрюваних. Автомобіль «Хонда», на якому грабіжники покинули місце інциденту, помітили на вулиці Академіка Корольова, а зупинили на перехресті Небесної Сотні та Інглезі. Чоловіки намагалися втекти, але патрульні наздогнали їх. І було затримано та доставлено на місце зупинки авто. На місце події було викликано слідчу оперативну групу Київського відділення поліції та забезпечено відвід транспорту. Наразі встановлюються всі деталі злочину та причетність чоловіків до аналогічних правопорушень.